Російська пропаганда бреше завжди. Де каже про успіх, там тотальний провал. А під військовими цілями зазвичай ховаються цивільні об'єкти та житлові квартали. Сьогодні вночі збройні сили Російської Федерації завдали групового удару високоточною зброєю морського та повітряного базування по об'єктах військової промисловості, паливної інфраструктури та складам боєприпасів Збройних сил України в районі міста Одеса. Боєприпаси за кремлівською методичкою зберігалися ось тут, в одній з міських адмінбудівель. А військові об'єкти розташувалися у висотній новобудові. Маскувалися під квартири, грумінг-салони та кав'ярні. Натомість власні об'єкти військового призначення, до того ж незаконно зведені, російські пропагандисти називають цивільною інфраструктурою. Тому коли прилітає в ціль, закликають знищувати українські мости. Питання, а Банкова досі стоїть, чи там уже гігантська вирва? І будівля Верховної Ради все ще не знищена, а як мости через Дніпро все ще стоять? Та навіть світові пам'ятки. Якщо правда, що атаку на Кримський міст здійснило за допомогою британських спецслужб, чи робить це легітимною ціллю Таурський міст? Як на мене, так цілком. Наповну запоребриківська пропаганда відірвалася на темі поставок збіжжя. Щойно стало відомо про нову атаку на Кримський міст, кремлівський диктатор заявив про вихід Росії з зернової угоди. Звичайно, перед цим звинувативши Захід, мовляв, той, підкреслюю, збочено перекрутив суть і зміст угоди, а потім поквапився додати. Хочу заверить, что наша страна в состоянии заместить украинское зерно как на коммерческой, так и на безвозмездной основе. Тим більше, що у нас в цьому році, як доложив міністр, вновь очікується рекордний врожай. Прості ростовські аграрії з босом не згодні. Ми зібрали близько 40 тисяч тонн врожаю зернових. Із них 85% – це третій і четвертий клас якості. Що все ще вписується в державні стандарти, але гірше, ніж минулого року. Але й коментувати щось від себе не наважуються. Зернова угода – це політична справа. Не в компетенції регіональної влади оцінювати рішення федерального рівня. На федеральному рівні лунають геть неоригінальні заяви. Захід поганий, Росія хороша. А всі, хто не згоден, ризикують отримати ракетою межі очі. У зв'язку з припиненням функціонування Чорноморської ініціативи та згортанням морського гуманітарного коридору всі судна, що йтимуть акваторією Чорного моря до українських портів, розглядатимуться як потенційні перевізники вантажів військового призначення. Світова спільнота Україну, звісно ж, не підтримає. Легенда про втому західного світу від нас – ще один ласий шматочок тамтешніх медійників. Після заяв Міноборони Росії щодо зернової угоди Білий Дім повідомив, США не готові оголосити про будь-які заходи підтримки руху суден до українських портів. І це, вочевидь, поганий переклад з англійської. Адже в Білому домі ситуацію навколо українського збіжжя коментували приблизно так. Ми закликаємо Росію негайно скасувати своє рішення. А поки Сполучені Штати продовжать співпрацю з іншими країнами, щоб доставити українське зерно на світові ринки, які його потребують. Те, що в російському МЗС не володіють англійською навіть на елементарному рівні, підтвердила й головний їхній гучномовець Марія Захарова, яка, до слова, має диплом міжнародного журналіста. Білий Дім публічно відхрестився від терактів київського режиму та провів водорозділ між поставками озброєння і терактами. Це все, звісно, чергова маніпуляція. Та важливо інше – Зеленський став для Заходу токсичним. Що малося на увазі під словом «токсичний», горе-лінгвіст Захарова не уточнила. Натомість, що таке політична токсичність, наочно продемонструвала Південно-Африканська республіка. Геть не ворожа до Росії країна. В кінці серпня вона прийматиме саміт БРІКС, на якому чекали на візит Путіна. Одначе ПАР – підписант Римського статуту, а відтак зобов'язана арештувати російського керманича, відповідно до ордеру МКС. Москва намагалася навіть погрожувати африканцям війною. А коли збагнула, що її не бояться, заявила, замість Путіна в Заході візьме участь глава МЗС Сергій Лавров. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».